Змагання вродливих учора в Києві вкотре обрали найгарнішого та найгарнішу цього разу за версією модних глянцевих журналів. ТСН особливо відвідала обидві вечірки, дізналася у красунчиків, чи важлива зовнішність для чоловіка, у красунь, що вони робитимуть із короною переможниці, та у глядачів, навіщо вони ходять на такі заходи. 7 вечора. Один зі столичних ресторанів. Тут вітають найкрасивішого хлопця, чиє фото прикрашатиме обкладинку чоловічого журналу «Men's Health». 19-річний Нікіта Гуцу з Сімферополя приймає подарунки і привітання. Щоб твоя дівчинка завжди була тобою там. Але дівчини в Нікіти немає. Весь свій вільний час він витрачає на спорт та догляд за своїм тілом. Та каже, поки що гарним себе не вважає. Я дуже скромний. 2 години по тому – теж нічний клуб і теж конкурс краси. Тут чіпуряться до фінального дефіле дівчата. Усі вони – непрофесійні моделі, і всі покладають великі сподівання на конкурс. Можливо, я хотіла щось змінити. Вирішила стати розкутішою. Я повинна показати цю красу. Навіть, ще більше вірності в себе. Та жодна з них і досі не придумала, що робитиме з короною першої красуні. Про це не думала, якщо чесно. То пишатися цим титулом. Що робити зі своїм титулом, не знає і Саша Осипенко. На чоловічому конкурсі він отримує приз глядацьких симпатій. Сюди він прийшов, аби переконатися, що гарний. Мені не було це самолюбуванням, чесно. Мені це потрібно було для, так сказати, розвитку. Я думав, можливо, це дасть мені якийсь шанс, толчок для змінення. В принципі, це дало. Щоправда, що саме змінилося, Саша не пояснює. Навіщо беруть участь у конкурсах краси, не можуть відповісти ані в журі конкурсу краси, ані глядачі. Але усі впевнені, забагато краси не буває. Якщо говорити як мужчина, то мужчина завжди все-таки оцінює першу оцінку, ставить глазами. Мене часто приглашають сидіти в журі на таких конкурсах. У мене, мабуть, мінімум один раз в місяць у мене є приглашення в різні міста, конкурси красоти. У нас міс, королева, принцеса. Дизайнер Андрій Тан упевнений, учасники сюди приходять заради слави і для того, аби їх показали по телевізору. Але тут усі звертають увагу лише на красу. Коли я задаю дівчинкам на конкурсі красоти питання, хто зараз наш прем'єр-міністр України, вони не знають, розумієте? Зразу вся ця красота розсипається у мене на глазах. Діма Каднай називає себе співаком і поціновувачем чоловічої краси. Він упевнений, чоловікам теж треба самореалізовуватися. І конкурси краси можуть їм допомогти. Це правильно, коли є здорова мужська красота, здорова мужська сила. Мужчина себе держить в формі, прекрасно виглядить. Я вважаю, що це добре. Футболіст Андрій Гусін каже, теж розуміє, чому чоловіки так мріють про титул красунчика. Вони хочуть бути трохи краще, ніж є насправді. Жіночі конкурси краси потрібні чоловікам. Навіть на маленькому святі краси було багато іноземців. Українським красуням це тільки лестило. В наше время девушки как бы стремятся быть красивыми для кого? Естественно, для мужчин. Вот именно, что так как иностранцы едут сюда и хотят именно видеть наших девушек в своих женах, поэтому украинкам точно не нужно ничего менять. ТСН особливе. 1+1. Такого ще не...